Вітаю, друзі! Щиро радий бачити вас всіх сьогодні в ефірі. Ну що ж, давайте поговоримо про важливі речі, поговоримо про те, куди рухається Україна, які перспективи і хто і куди її веде. Про це та інше будемо говорити сьогодні з політологом, політтехнологом, викладачем Віктором Боворенком. Віктор, вітаю! Доброго здоров'я всім глядачам. Доброго Щиро здоров'я, Борислава. Да. Віт, ну не можу не сказати, що удар по Москві привіз такий резонанс, який обговорюють всі. І в Україні, і в Росії, і в Європі, і в Сполучених Штатах. Більше того, Трамп вже навіть сказав, що він думав, що Україна програє, а зараз вже так не думає. Світові лідери кажуть, що удар по Москві кардинально змінює хід війни, але на користь України. Хоча Росія поки взагалі не демонструє готовність до переговорів. Скажи, будь ласка, що може змінити справді ситуацію і підштовхнути Путіна до реальних переговорів? Бо вчора, наприклад, сидячи в Казані на міжнародному форумі, він навіть не згадав те, що сталося в Москві. Йому справді байдуже, чи це хороша міна при поганій грі? Це, до речі, так само, як у Зеленського. От вони схожі. Я не забуваю повторювати, що попри те, що ми воюємо з Росією, у нас дуже схожих два там лідера, да, це Зеленський і Путін. На обох діє принцип. У нас хіба не так, що як у Путіна, все хорошо, прекрасна маркіза. Це метод спілкування підлеглих з царем. У Путіна все хорошо, прекрасна маркіза. Це случайно прорвалось, ну так вийшло. А вообще ж ми побіждаємо. Вообще ж там Путін в курсі, вообще, що Куп'янськ ми відбили ще зимою. Чи осінь. Шостий раз. Ну, да, а вони, в шостий раз. Путін взагалі в курсі, що малу такмачку, там вони скільки беруть уже, теж 723 флага втика, да, і взяття малої такмачки. Паулюс менше Сталінград брав, чим Путін малу такмачку. Ну, давай не порівнюємо. Мала такмачка – це найвідоміша фортеця світу сьогодні. Вона дійсно тримається стільки, скільки ніхто більше. Але ми можемо жартувати на це. Вчора, до речі, я коли дивився відоси, читав тексти, а Путіну доложили, а Путін знає, що відбувається у нас в Москві. Оце найцікавіше. Але найсмішніше... Путіна ще легше обманути, чим Зеленського. Тобто принцип той самий, що Путіну неправильні доклади роблять, що Зеленському. Володимиру Олександровичу теж все хорошо, прекрасна маркіза. І тому довго виходили суджі. Тому я коли от весною лежав в лікарні якраз з воїнами, які виходили з суджі, ну там хлопці трошки молодші за мене, там за 50 років, який теж з першого дня воює, але воює він СТОшник, він там типа, і йому єдине, що довелось справді повоювати, не гусениці кліпати там на танках, да? Це при виході із суджі, коли з цього ремонтного взвода з 20 хлопців залишилось 7. І вони вітання передають Зеленському. Чому? Тому що не на часі виходить, тому що Володимиру Олександровичу треба було показувати потужність і незламність. І невчасно вивели бригаду, і вона втратила половину бойового складу. От теж із-за неправильних докладів, із-за того, що Володимиру Олександровичу всі кажуть, все хорошо, прекрасна маркіза. І Путіну так кажуть. И мы ржем с Путіна, да, там типа, що, а доложили Владимиру Владимировичу. Єдине, що у нас Володимир Олександрович може сам зайти в інтернет, а Путін не вміє, він не знає, як заходить в інтернет, і йому приносять в своїх папочках. Оце принесли, оце не принесли. І того, як Пітерський економічний, це міжнародний економічний форум, як Пісков проговорився, ми Путіну типа доложимо. Тобто в папочку вложать лист від Зеленського Путіну, то що Путін сам не може його в дебрях інтернету знайти, він потеряється. І цей фактор теж важливий. Тобто фактор того, що
у Путіна, як у Зеленського, як у Трампа, до речі, бульбашка, що світ сам по собі, це в цих є НЛП, так от в НЛП це називається карта не територія. Да? І от НЛПісти пояснюють нейролінгвістичне програмування, що фактично ми живемо в світі зараз, де створюються бульбашки, да? Що світ сам по собі, а він є такий, як є. І кожен може подивитися, що там в школі там, в 11 класі зайти в кабінет географії і побачити, що є Україна, вона така, як є, а є карти України, де там, по-перше, що на адміністративній карті досі ж позначено, що Крим наш. І це правильно. Це правильно. Але ж ми розуміємо, що він зараз де-факто що не наш, але позначений як наш. Кримська автономна республіка, що Луганська область там теж наша. От. А є ще там типа карта там ландшафтів, є карта там річок, карта густоти населення, ще якісь карти. І от 10 карт України, а в сусідньому історичному кабінеті ще 10 карт України. І от вона така, як є, а от карти позначаються інші. Ми бачимо різні карти. І так само уявлення про Україну у Володимира Олександровича, у нас з Бориславом Березою різні. І у нас з Бориславом Березою різні, але у нас більш схожі, да? Тому що для нас Україна це те, що захоплює дух, там, це єдність мертвих, живих і ненароджених, як казав Кобзар. Да? А для Володимира Олександровича це кормящий ландшафт. От, і для Єрмака це там, типа, це місто, де він там, типа, місто, це не місце його сили, да? А це місто його там примінення його можливостей. Але і от це різні у нас України з Зеленським. Це я розумію, але Путін, коли повертається в Москву, він бачить це небо. Він розуміє, що там, до речі, в Москві дуже цікава історія. Та Москва, яка ближче до Капотні, там криза, все, знаєш, як кажуть, срака мотика. А Капотня це з якої сторони? Це юго-запад? Так. А там, де з іншого боку, а вони кажуть, так це ж не в нас, це там. Я спочатку дивувався цим от коментарям в соціальних мережах. Думаю, ну як так вони? А потім я побачив оцей твіт. І це, мабуть, ну, все пояснює. В воздухе запах гари, в небе черный дым, в голове вертится вопрос, зачем эти налеты дронов? Кому помешал этот МПЗ, дающий москвичам бензин? Ответов, увага, у меня нет, но выглядит все это как попытка втянуть в Москву войну между Украиной и Россией. От тут я випав в осад просто. І це черговий раз підтверджує, Москва не Росія. Росія знаходиться за межами третього кільця. Скажи мені, будь ласка, Путін зможе ігнорувати ситуацію? Ну, ми ж розуміємо, що це таке попередження, це вітаннячка. Завтра буде ще дрони, і це зрозуміло. То якась реакція буде, він скаже, так, гаразд, давайте щось говорити, давайте домовлятися. Ну, ще й Дональд Фредович буде зараз тиснути, тому що Дональду Фредовичу після ганебної історії з Іраном треба перемога 100%. Бо інакше, що він на виборах покаже, які відбудуться 3 листопада? Часу дуже мало. Так все ж таки, що може примусити Путіна говорити і визнати, що, ну ок, наприклад, ми досягли всіх своїх цілей. Україна денацифікована, Україна демілітаризована, на Москву, а на Москву взагалі нічого не прилетіло, це всім здалося взагалі, і ми виходимо з цієї війни. Єдине, що робити з 1,5 мільйонами вбивць, гвалтівників і злочинців, які він зібрав під назвою російської армії, він досі не знає. Ну, у них же ж був вже в 22-му році жест доброї волі. Ну да, в 22-му, восени. От вони можуть зробити жест доброї волі і довго його пояснювати. Мало того, що їхні, навіть той, що кричав, це Гойда, як його, доктора грав. Охлобистін, да, Охлобистін. Навіть Охлобистін вже каже, давайте сворачуватися. То кричав Гойда, а тепер сворачуватися. Ти помиляєшся. Концепція змінилась. Гойда зворачуватись. Це ж нормальна ситуація. Алга. Ти пам'ятаєш, що росіяни, вони як алга. От куди напрямок, туди алга.
Ну, гаразд. Друзі, хочу Нам наступать, біжать, відступать, біжать. Да? Будь ласка, не забувайте бути активними. Я бачу, що якби ви є, але активності трохи додайте. Поставте вподобайки, якщо ви забули це зробити. Якщо ви вже зробили, я щиро вам дякую. Дійсно, дуже цінуємо ваші подобайки. Вони нам подобаються, вони потрібні каналу і допомагають співпрацювати з Ютубом. Але головне, будьте активними. Де не будьте ви пасивними, як офіс президента, який досі не може знайти відповідь на запитання, хто ж той Вова, для кого будують дім в династії. Будьте такими, які дивляться і не забувають поставити вподобайку. Підпишіться, поширте відео, прокоментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля. До речі, троє вже в чаті, це приємно. І не тільки троє. Вже у нас Київ, Запоріжжя, Варшава, Дубна, Черкаси. Свіса. Поки немає, почекай, Дворічна, Житомир, Аугсбург, Харків, Троя, центр Всесвіту, все. Я ж казав, я ж бачив. 130-й ОРБ слухає. Щиро дякуємо за захист України. Якщо б не ви, цього ефіру б не могло би бути. Дякую кожному, хто тримає зброю і захищає Україну. Англія, Київ, Рома, Волинь, Херсон, Павлоград, Чернігів, Ірпінь, окреме вітання пане Віктору з Ірпіня, Полтава, Суми вітаю, Чернігів, Ерфурт, Німеччина, Аусбург, Запоріжжя, Гуляйполя, знову Рим, Львів, Тернопіль, Бровари, Італія. Друзі, я щиро дякую, що ви активні і не пасивні. Пишіть в коментарях, ми завжди робимо цю перекличку і завжди приємно, коли можна проаналізувати географію наших глядачів. Тут же і 138 ГШБ, і Полтава, і Херсон, і Харків, Австрія. Я щиро дякую кожному, хто сьогодні в ефірі. Віть, скажи мені, будь ласка, війна в Україні може затягнутися ще на кілька місяців, але ризик прямого нападу Росії на країни НАТО наразі виглядає низьким і вкрай неймовірним. Таку думку висловив президент Фінляндії Олександр Ступ, який доволі впливовий європейський політик сьогодні. Ну, це, звісно, добре, що загроза нападу на Європу зменшилась, але про що свідчать слова про декілька місяців? Це він обмовку по Фрейду? Чи просто проговорився, ми щось не знаємо? Я дуже часто ще з весни минулого року кажу, що Путіну пора сворачувати війну. Якби ми оцінювали от Путіна по логіці, да, то найкращий варіант для Путіна закінчити війну був 9 травня минулого року. 80 років побєдобєсія, діди воювали, побіділи, оголосить перемогу, оголосить, що основна перемога – це вони прорубали там типа дорогу сухопутну на Крим. І заморозиться. Але у Путіна ж знову ж, у Путіна гарячка і єдиний фактор, який не можуть врахувати, це таракани в голові Путіна. Чому? Тому що по економіці Росії давно пора виходити з війни. По можливостям мобілізації навіть вони 2-мільйонні контракти, 2-мільйонні це при долару умовно 80, да? Тобто уявіть, 400 тисяч рублей, тобто 5 тисяч доларів платить федеральний уряд, і до 2 мільйонів дають з бюджетів місцевих тільки за підпис на бумагі, що там типа, да, зараз там поженуть м'ясний штурм, ну не зараз прямо, а десь там через день-два там чи через місяць-два. А на Росії є така приказка, вона притаманна всім людям, але чим більш старшою стає людина, тим менш притаманна. Да? Вона називається «Всі умруть, а я останусь». І от на Росії, Росія трошечки там у них, от всі люди там, дураков по популяції, по людським популяціям, да, по виду Homo sapiens, дураков приблизно однаково. Я не готов спорити, може в Папуа-Новій Гвінеї там і більше, йода не вистачає, наприклад. Да? Ми ж з тобою любимо же Єфраїма Сівілу, да? От я вважаю, що євреї наймудріший народ у світі, тому що там освіти багато. Але Єфраїм Сівіла розказував колись, що і там є такі, хто вважає, що земля пласка. І в Ізраїлі є. Але на Росії
вивели більше таких людей. Чому? Тому що дуже довго розумних знищували, і тому там трошки більше дураків, чим на планеті загалом. Да? Але при тому, і, значить, тих, хто вважає, що всі умруть, а я останусь, багато. Да? Але і тут і такі закінчуються на Росії, що хто думає, що там, типа, що от він 2 мільйона, зараз 400 тисяч йому дасть федеральний уряд, і ще потім 2 мільйона дасть якийсь уряд, умовно, там, Пермського краю, от, і він піде і виживе все одно. Таких поменшало на Росії. Тобто, з мобілізацією у нас погано, і у них погано. З економікою у нас погано, і у них погано. Але от буквально останні дні Путіну показали, що не кинуть Україну, що Україна забезпечена баблом на 2 роки вперед. До кінця 27-го року навіть не думай, Путін, що у нас будуть проблеми. G7 тільки що собрались, і навіть Путін підписав декларацію, що будуть допомагати і дронами, і ППО, і буде всього багато. І Путіну, мабуть, хтось, може, Набіулліна зайшла, пояснила, що тільки економіка Європейського Союзу, без Бритіша, без Канади і без Сполучених Штатів, тільки Європейського Союзу в 12 разів більше за економіку Росії. Путін, ну хто зробить більше дронів, якщо візьметься по-серйозному робити? Да, у нього вся мілітаризована економіка, да, він поставив все на колеса, але в 12 разів вони на сигареті будуть робити більше дронів, ніж Путін, будуть допомагати. І вони сказали, що да, буде Україна робити свою балістику, там Путін буде балістику, причому Путіну теж прийдуть і пояснять, що на 80% це буде начинка вся європейська, ми будемо тільки корпуса робити, і будемо красити ракети в жовто-блакитний колір, от, і писати на них Made in Ukraine, а 80% всіх комплектуючих будуть з Європи, з Сполучених Штатів, і буде їх багато, і ППО, і ще щось. І тому Путіну розказували, він вирішив спробувати за зиму нас, за минулу зиму нас подолати, не вийшло. Тепер всі, чому і Ступ, і всі кажуть, що там типа з людської логіки абсолютно, тобто, якщо ви дієте логічно, всім зрозуміло, Росія цю війну не виграє. І тому її треба закінчувати до зими. Або оголошувати мобілізацію. Мобілізацію Путін оголосити не зможе до 20 вересня. Чому? Бо 20 вересня у них, з 18 по 20 вибори. І тому треба зараз думати 21 вересня оголошувати мобілізацію, бо іншого виходу немає. Якщо заходити в зимову війну, або її закінчувати. А закінчувати її тоді можна ще до, наприклад, переговори відкрити умовно там на початку вересня, да, там 1 вересня, щоб 20-го, тому що уявіть, вибори в Москві, а тут тривога. А наші по-любому зроблять. У наших вже є планчик. Куди бити 18, 19, 20 вересня. І це той випадок, коли треба бити якраз не по НПЗ, а по Москві, по Пітеру, по мільйонниках, щоб в мільйонному городі була тривога. Тут вибори, а ви сидите в підвалах. От, правильно. Це тоді, коли тактично ми змінимо ситуацію. Бить не по НПЗ, бить не по портам, а бить по Пітеру, Москві, Новосибірську, якщо долетим туди, але долетим до того часу. От, Воронежу, Волгограду і так далі, от, по Нижньому, які тут ще, Казань, всі міста-мільйонники там передати привіт. От, правильно. І Путіну треба зараз у нього має бути нарада, заходить в зимову війну чи ні. Тому що заходить в зимову війну – це непросте рішення, тому що треба за ним готувати мобілізацію, треба закупувати, якщо там вони 300 тисяч, 400 тисяч хочуть призвати, то на них же треба провести тендера, закупити там умовно ботинки осінні, зимові, термобілизну, закупити
Ослікові ІА, чим вони зимою будуть наступати, або коли буде бездоріжжя. На цих, на якихось мопедах китайських не пройдуть. Та й мопеди, тобто треба закупити мопеди, а на період бездоріжжя там на ослах заїжджати, там, типа, або там провести вже тендер там, в лаптях, якщо не вистачає грошей вже в Китаї закупити обувь, да, там, в лаптях і в конному строю, щоб наступати. Але до цього треба готуватися Путіну, готуватися. І тому йому треба прийняти рішення, заходить в зимову війну чи не заходить. Я не можу тепер сказати, тому що я людина, яка говорила, що по логіці Путіну вийти з війни треба було рік тому. І це було б логічно, і він мог би продати перемогу. Тепер йому розказати, що це побєда, демілітаризація, денацифікація, важко. Ну, причому, ну, скажуть, нагнуть Соловйова, Скабєєву, скажуть, розказуйте, це побєда. От, тих, хто там буде писати неправильно, посадить до Гіркіна в одну камеру, да, до Стрілкова туди. От, і все це нарозказувати. Але саме головне, щоб ми з вами знали, що основний фактор, який ми не можемо врахувати. От чому я помилився, що він не вийшов з війни минулого року? Тому що таракани в його голові по-іншому думають, у нього інша логіка. І знову ж, йому, як от кажуть НЛПісти, у нього своя бульбашка. В своїй бульбашці, от теж фактор. Чому Путін так думає? Чому? Тому що він фашист. Фашисти завжди думають, що вони вища раса, а ми нижча. І що нас там треба десь якось ісправити, полічити, підлічити там чи ще що. Він думає, що вони тільки можуть блокаду пережити, Сталінград перестоять, а ми обов'язково обоссимося, ми обов'язково десь побіжимо. Він же ж не знає історії, що ми 1000 років на фронтірі, ми між Ордою і Європою, гадство вже 1000 років. До речі, Владимир Владимирович, там типа 1000 років стоїм, ще 1000 простоїм, і ще 10 тисяч простоїм. Ну, у нас там, ну, нам це написано, да, так просто. Але він цей фактор не враховує. У нього таракани бігають по-іншому, він думає, що він вища раса, що він нас переможе. От коли, то що всі решта факторів, жодного, ну, сьогодні, от скажімо так, я ж коли встаю, раніше ж я дивився, а що там на Росії, куди прилетіло, да? Тобто ми дивимося, я відкриваю «Нове время», «Українську правду» і телеграм-канал Борислава Береза, «Березовий сок». Це перше, що у мене як стоїть, я думаю, свіжі новини, да? Там переглянуть. Дивіться, теж підписуйтесь на його телеграм-канал. От, я дивлюсь якби свіжачок, які новини. От, це було раніше, але зараз я ще що дивлюсь. А яка ціна на нафту? І сьогодні нафта впала менше $75. А так як російська, зразу вважайте, дисконт мінус 11% до Брента, якщо Брент 75, мінус 11%, то ще мінус $8 одніміть Уралс. І дисконт, так званий дисконт покупки в портах, ще мінус 10%, як мінімум. Да? Тобто мінус 16% візьміть, мінус 20% візьміть і одніміть сразу від 75%, і ви получите ціну на Уралс, на російську нафту. Красота, просто ж красота. Путін, якщо навіть він думав, що все, що буде нафта там по 150, по 200, все, не буде. Бо Трамп помирився з Іраном. Все, Путін, ну немає. Є один єдиний фактор. Да, він їздив 19 травня в Пекін, він випрашував, то що хтось скаже, фактор Китаю, Китай поможе. Не поможе. У Китаю росіяни просили 50 мільярдів в юанях, типа, дай 50 мільярдів доларів юанями, ми у тебе купимо ту ж саму техніку, у них зараз бензовози горять, їм треба ж китайські закупити, ще там щось, ну оці ж всякі мотоцикли, скутери, на чому же ж наступати же ж треба. Ослики вони в Тибеті, купують ослов в Тибеті, ну це ж правда. В Киргизстані і в Тибеті, я не шуткую, вони купують ослов, чого-то, що на ослах нав'ючених воювати краще. От, і оце все, оці всі речі, Китай не дав їм, не позичив 50 мільярдів, не позичив. Чим воювати Путіну?
І поэтому один тільки фактор – це фактор вищої раси в голові Путіна. Все, других нет. Ну, Росії пора виходити з війни. І Ступ, як нормальна людина, тобто нормальні люди оцінюють, вони ж дивляться, ну, як ми приймаємо. Рішення приймається на основі якихось факторів, да? навіть ну, в цьому, в житті, да? Ціна, якість. Я хочу їздити на Ламборджині, да, там, типа, Ламборджині, там, типа, чи ще що. Я, може, хочу дом в Монако, но живу в квартирі в Сумах. От, тому що там, ну, тому що от фактор, я собі уявив, скільки я заробляю, і там поняв, що мені ще там в Монако не жить. Нормальні ті, хто там міндічі, шміндічі, шурми, ці можуть собі дозволити. Ми не можемо, ми не грабили Україну, ну цим і пишаємо. Я хочу сказати, а ви ще переб'ю тебе, а я тобі хочу сказати, от мені в минулому році хотілося отримати Феррарі, і я майже безкоштовно його отримав. Тоді на заправках Shell була така акція, заправляєш повний бак, отримуєш модельку. У мене є 5 модельку. Ну, але є 5, не одне, а 5, ти розумієш? Тобто частково амбіції задоволені. Якщо без жартів... Я ні разу не брав машину з салону, у мене всі беушні, які були в моєму житті. Так, ну нічого, зате хороше, я на свою машину не жалуюсь, возить мене дуже класно. От наша відмінність. Да, кажи. Заважно почати. Ти знаєш, ти недооцінюєш все-таки Росію. Так, ішаків, ослів вони беруть з Середньої Азії. Але найсумніша коняка, в них є своя власна. Її зовуть Сергій Лавров. Тому якщо його нав'ючити, я тобі хочу сказати, та ще лошадка буде. Хочу так сказати, він уже старокляча, вже ж все, вже ж на ньому далеко не а що робити? Старий кінь, там що, борозди не портить? Дивись, тут нас вітають далі. Вітає Херсон, Німеччина, Охтирка, Броди, Львівська область, Дніпропетровська область, Дніпро, Київ, 128 горна штурмова. Там у мене дуже велика кількість друзів. Це Закарпаття. Так, вітання з Кракена. 123 окрема бригада ТРО. Так, Одеса вітає знову Італія. Ну, я можу сказати тільки одне. Мукачево вітає, зараз на Запорізькому напрямку. Щира подяка. Я ще раз кажу, щира подяка кожному. Як бачите, військові нас вітають. Я хочу подякувати військовим, які замість того, щоб відпочивати, дивляться наш ефір, щоб отримати інформацію. Дякуємо вам всім, хто сьогодні з нами. Вітання з Рівного, вітання з Калуша, Дніпро вітає, Троє знову вітає, Рівненщина, Володимирець. Дякую, що ви активні і не пасивні. І вподобайки, не забувайте ставити ці гадські вподобайки. Ну так працює YouTube. Ну що можу зробити? Вперше, до речі, в історії, Москва веде велику війну за гроші. І мова не про те, гроші завжди потрібні, але експерти кажуть, солдатів, а верніше найманців, купують. Путін створив найбільшу армію найманців. І це не, як завжди було, завжди витрачалося на забезпечення, але зараз купують саме найманців. І фактично Путін загнав себе цим в величезну пастку. Він не зміг склеїти з цього вітчизняну війну, вона не заходить. За гроші вітчизняні війни не відбувається. Плюс на території іншої держави ні, не заходить. Історія Сталіна провалилася. Рахунок виріс вже до астрономічного. В найманців купують, але грошей в бюджеті все менше і менше. Набір добровольців падає, втрати залишаються незмінними. Навпаки, я дивлюсь кожен день зараз санітарні трати і знищення ворога 1300, 1400. Ось зростає, це дійсно працює. Скоро Путіну доведеться обирати. Відступати чи силоміць погнати своїх громадян на забіг, оголосивши загальну мобілізацію. Скажи мені, будь ласка, от чому Путін іде на ескалацію, а не шукає вихід з цієї ситуації? Більш-менш ми розібралися. Але головне питання, все ж таки, якщо до 21 вересня
не закінчаться якісь там бойові дії, припинення вогню, він вимушений буде оголосити мобілізацію, чи в нього ще є люфт? Бо останній раз, коли він оголосив мобілізацію, з Росії шкурнуло 1 100 000, а повернулося трохи більше 110 або 120 тисяч. Ні, кажуть, десь він мінуснулось, десь близько 700 тисяч не вернулось. Да. Ну, я ж кажу так, ні, сразу ж вони виїхали. Потім але ж це ті, у кого є бабло, виїхали. Люди з грошима. Айтішників, креативщиків, людей. Ну, оце ж, да. І от на запитання. Він піде на мобілізацію? І як росіяни сприймуть мобілізацію? Як барани підуть на убій і їх будуть утилізувати Збройні Сили України? Чи це знову призведе до намагання виїзду, а коли обмежить, ми ж розуміємо, що зараз він той досвід буде реалізовувати і закриє кордони. То що тоді буде? От чому ж і Ступ і говорить, що, скоріш за все, що до закінчення війни залишилось там кілька місяців. Чому? Тому що всі експерти кажуть, що ну невже він наважиться, що ну це ж безумие, що тобто ця мобілізація плюс 300-400 тисяч їм, щоб призвати, це точно заход в зиму. А чим озброювати 400 тисяч? А як просто гнать на Канстаху, щоб вони всі закінчились дуже швидко? І якщо на Росії, ну ти ж підписуєш контракт, ти ж сам визвався, да, що ти ось обмінюєш гроші, умовно там, якщо в доларах там це від, в різних регіонах там від 20 до 30 тисяч доларів, плюс 5 тобі дає федеральний уряд, ось. І 5 це те, що приходить точно, а далі там воно ж приходить зараз частями, якось там, не все так просто, да? І тобто виходить така штука, що ти поки підписуєш контракт, то все суспільство розуміє. Ну ти ж сам! А тут треба буде призивати. Це при тому, що у них і ВЦИОМ, і Левада-Центр приблизно говорять однаково, що 68% росіян за негайне припинення війни. Там єдине, що ставлять питання там по-дикому, да, тому що учителька ж ніколи не скаже, що там хотіте ж прекращення СВО, вона ж там типа, о господі, вона ж боїться дати на це питання відповіді, тому питання ставлять, якщо Владимир Владимирович решит прекратить СВО, поддержите ли вы его решение? 68% поддерживают тут, не вагаючись, тут же, да, Владимир Владимирович, реши так, мы тебя поддержим. І менше 24% за війну до побєдного кінця. За рік зменшення з 42 до 24. Тобто росіяни созріли. Ніхто не хоче, вони зрозуміли, що «Вставай, страна огромна» не спрацювало ще в серпні 24-го, коли ми зайшли в Суджу. Коли ЗСУ зайшли в Суджу, наступали на Курськ 2 роки тому, менше навіть 2 років тому, і дуже чітко стало зрозуміло, «Вставай, страна огромна» не буде. От, а зараз конкретно суспільство, еліти, всі кажуть, пора сворачуватися. Єдине, що економісти там кажуть, що Путіну, а як ми тепер ж будемо робити конверсію, а що ж ми будемо робити тепер, повертати з військових рейок економіку в мирні, коли я дивився у них обзор по 24 галузях економічних, да, там машинобудування, там вугледобування, наприклад, там все, і тільки по одній чи 2 там більш-менш підйом, да? Коли кажуть, єдиний бізнес, який навіть маленький бізнес, да, якщо там не по галузям беремо там русал там чи ще щось, да, а кажуть, ні, є дві бізнес-моделі вигідні на Росії. До речі, в Україні так само. Це виготовлення, якщо ти відкриваєш пам'ятник, виготовлення пам'ятників, да, якщо відкриваєш ФОП якийсь, да, і це аптеки. Тобто, тому що там тільки це там, де можливий рост. Всі решта там сворачуються. Там
де роблять там ногті, там, де роблять, ну я не знаю. І ще я так думаю, що там, як і у нас, буде ринок процвітати умовної Вероніки Фіншуй. Да, это да. То, що багато хто прийде і скаже там на російські начальники від полковника і вище теж прибіжуть гадати там, типа, що нас ждет, Вероніка. То тут, да, цей ринок ростиме. Все решта здувається на Росії. І тому всі будуть говорити там Путіну, що Владимир Владимирович, хватить. І тому всі нормальні експерти кажуть, що кілька місяців. Так само, ну якщо не до листопада, то до березня і все. Ну, тобто, і то тепер ми впевнені, що Україна пересидить війну, ну, якщо зиму. Витримаємо ми ще одну зиму, буде важко, ми згадуємо минулу, страшне і сумне, але ми вистоїмо ще одну зиму. А чи Путін її вистоїть, отже ж вопрос, чи до нього не прибіжуть з шарфом і з табакеркою свої соратники, тому що харебалдеть йому скажуть. І тому правий ступ, тому праві всі, хто каже, що, ну, там, якщо взяти всі розклади, всі фактори взяти, Путіну треба терміново до листопада виходить з війни. Він може це зробити будь-який, умовно, від прийняття рішень до реальної заморозки у Путіна там, та ніфіг ділать, тиждень. Тому що от і Буданов говорив, що все готово, у військових все проговорено. Але я впевнений, що Зеленський хоче іншого. Він хоче продовження війни, але прикрутить фітіль, щоб пройшов перший етап. Ми не стріляємо по їхнім тилам, вони не стріляють по нашим. І вони менше наступають. Тобто, якщо Путін приймає рішення мобілізацію не проводить, то варіант, який пропонує йому Зеленський, то в тому числі через Абрамовича. Я впевнений, що пропонувався варіант, що Абрамович приїхав з таким рішенням, що там умовно після або ще до 21-го вони роблять перший етап заморозки конфлікту і не переходять до другого. Перестають стріляти по тилам. Потім кількість атак зменшується, тому що ми вбиваємо більше, ніж вони можуть витягнути. Ну, чим вони можуть призвати через контракти. Да? І просто війна тихесенько затихає, але не закінчується, немає заморозки. І от на таку війну Зеленський готовий ще на 5, на 10, на 20 років. Не треба оголошувати, не треба відміняти військовий стан, а значить не треба проводити вибори. Зеленського влаштовує такий варіант, коли буде тільки не 200 атак щодня, а 2. От перестрелка, як ото у них, у Лермонтова, да, там типа 2 дня ми були в перестрілці, що толку в такій безділці. От в таких безділках. От такий мир потрібен Зеленському, і Зеленський пропонує такий же самий Путіну. Не треба там конверсію, треба там, ну, потихеньку можна виходити з цієї війни, з такої війни, і чекати там, і накопичувати десь щось, да? Накопичувати шахеди, балістику, щоб потім колись, можливо, там включити другу серію. Єдине, що це не влаштовує весь світ, це не влаштовує, ми правильно сказали, Трампа в першу чергу, тому що до 3 листопада треба дати якусь відповідь. Це не влаштовує європейців. Тобто варіант Зеленського не влаштовує нікого. І він поки що не влаштовує і Путіна. От в чому же ж діло. Тому що, скажімо так, Володимир Олександрович мріє про продовження війни, але війни умовно там в форматі 2020-2021 року. От, це мрія Зеленського. І давайте від цього, якщо ж ми хочемо прогнозувати, в тому числі і дії Офісу Президента, ми ж мусимо виходити з мрій Володимира Олександровича. От така от у нього мрія. Ніколи не думав, що у нас він буде такий юний мрійник. Але дійсно, до речі, давай поговоримо і про нього теж. Бо за даними опитування КМІС, частка українців, які вважають, що президент може втручатись у діяльність парламенту і уряду всупереч конституційному розподілу,
знизилась з 79% у липні 22-го, тоді вважало майже 80% українців, що хай втручається, має право, він президент. Бо не втік. До 52%, 50% половина станом на травень 26-го. Навіть серед тих, хто скоріш чи зовсім не довіряє президенту, доволі багато тих, хто все одно вважає, що втручання доцільним. Скажи мені, бо при тому навіть не Зеленського, а просто президента. Це ж розмова навіть не про прізвище, а розмова про посаду. Українці виправдовують порушення закону. Фактично легалізують трансформацію України в Сомалі. А це через війну, чи українці остаточно перетворилися в правових нігілістів? Бо коли половина українців погоджується з тим, що Зеленський має право втручатися в те, що не є в нього на законних підставах, ну, мені здається, це вже не трохи ненормально. Навіть не трохи. Чи це можна пояснити якимись нюансами? Ну, вождізм притаманний людству загалом. Так. От, все одно ж, да, німці ж не дурніші за нас, а колись Адольфа Алойзовича вибрали. От, британці вибрали Брекзит, да, там, американці Трампа. Тобто, люди можуть помилятися, і мало того, більшість людей, як правило, помиляються. От, в Україні нотки авторитаризму, вони ментально закладені не такі, як на Росії, бо там царю все пробачають. Да? Цар має право, ну, тому що цар там містичне поняття. Да? У нас, як ото кажуть, без царя в голові. От, але да, там, типа, до парламента немає того пієтету і того парламент, та, бить, крушить, там, типа, да, парламент. До парламента в Україні завжди найнижчий рівень довіри. Менше, ніж до уряду, менше, ніж до президента, до будь-якого президента. До будь-якого, це не тільки Зеленський там, а це і при Януковичі так само було. У Януковича теж було менше 40% не опускався рівень довіри, це коли він тікав. От, щоб ми розуміли, да? Це зараз уже Януковича якби б розлюбили, бо втік, а наш бо не втік. От, пока бо не втік. От, тобто ви ж знаєте, що я ж вангую, що таки втече. Так от, про що ми говоримо? Що це, на жаль, таке в українців є. Але, щоб ми дуже чітко пам'ятали, що Україна відрізняється від інших країн тим, що у нас пасіонарна меншість завжди може перерішати за умовно гармонійну більшість. Да? Там, от, ті, кому хоч поржом, ті, хто там договоримося посерединки чи ще що, вони на виборах десь щось можуть зробити. Але на Майдани виходить пасіонарна меншість, яка все перероблює під себе. І так було всю історію. Хтось хотів відсидітися, комусь, будемо відверті, хтось скаже там, а за що Путін воює? За те, щоб ви стали русскими. І багато хто скаже, та окей, стану русским, яка різниця там, типа, Шевченка читати чи Путіна. І таких багато. Але поки є умовно ті 20% пасіонарів, яким не пофігу, яким яка різниця. От поки вони є в етносі, такого не буде. І ми завжди зможемо виправити ситуацію. І чому я там кажу, що якщо Володимир Олександрович з якогось дива вирішить, що там, типа, що можна буде поламати український народ об коліно, що можна буде після війни сфальсифікувати вибори, там чи ще щось, то він дуже сильно помиляється. У нас в день заморозки конфлікту і відміни військового стану відміняється така ще опція, як там, типа, ми не виходимо на революцію. Володимир Олександрович, на другий же ж день виходимо. На другий день. Тільки ваша спроба, що мого кандидата не буде в бюлетені, все, хана Банковій. От. І це треба розуміти, тому що є завжди в українців пасіонарна меншість, яка хоче, а оця меншість якраз
в тих менше половини, які хочуть, щоб був парламент, які хочуть, щоб президент не втручався в роботу парламенту. Чому? Тому що це різні інституції. Парламент приймає закони, президент і уряд їх імплементують, здійснюють, а парламент приймає, а не навпаки. Ну, як у нас зараз понятно, що все з одного центру, все від Зеленського, але так не буде. Так не буде. Буде по-іншому. І хочуть цього більшість чи не хочуть. Хочуть вони поржать ще, чи вже наржались. От, буде так, як в Україні, як то хоче пасіонарна, патріотична меншість. От і все. Ну, погоджуюсь з тобою, а поки Володимир Олександрович в Брюсселі робить заяву одну гучніше за іншою, каже, що розраховує на завершення війни до наступу зими і за рахунок дипломатичних зусиль та посилення тиску на Росію. Це він заявив на засіданні Європейської ради і додав, що якщо все ж таки бойові дії продовжаться на ще одну зиму, то Україні буде потрібен ще один окремий пакет допомоги і підтримки. Це постачання газу, дизельного палива, енергетичного обладнання, а також мінімум 300 ракет для систем ППО. Що мені сподобалося, ну так оцінив все нормально. Що не сподобалося, знову забув розказати, та хто ж той Вова, для якого будують дім в династії? Бо наш Володимир Олександрович готовий казати про все і перетворитися навіть на державника, аби не згадували того Вову, ту династію, двушечку на Москву, Міндіча, Єрмака, який, до речі, взагалі зник з інформаційного простору і навіть не з'являється у своїх поїздках на фронт, які були зроблені саме для піару. Тиша, взагалі тиша. Що я можу сказати? Цікаво, що Зеленський розповідає про те, що якщо що, треба гроші, але щось ніяк Україну до зими реально не готує. Більше того, я вже бачив, як Свериденко заявляє, Київ погано готується до зими, будемо скликати РНБО. Ну, шановні, ви ж самі гроші у Києва забрали, ви що, з глузду з'їхали, забули про це. А ще, якщо, знаєш, як кажуть, 9 жінок, навіть вагітних, за 1 місяць не народять дитину, якщо її треба народжувати 9 місяців. Ну, це треба, Сверденко важко це зрозуміти, не тому, що вона не народжувала, а тому, що рівень її компетенції не набагато вище, а навіть, мабуть, нижче, ніж рівень того ж самого шоумена або його оточення. Це проблема. Але, дивись, є інше питання. У нас Міноборони нарешті заявило, що воно ініціює службові перевірки в усіх ТЦК через випадки порушення прав людини. Про це заявив заступник міністра оборони Мстислав Банік. Скажи, будь ласка, а як вони це будуть робити? Це що, імітація бурхливої діяльності, чи дійсно починається відмова від бусифікації, чи все ж таки це звичайний антикриз, коли міністр намагається через своїх заступників якось пом'якшити ситуацію? Чи дійсно будуть виправляти? Ну, щоб виправляти, треба комплексну реформу робити. Да? Я скільки не говорю з військовими про ці можливі доплати, там, про доплати штурмовикам, там все одно сприймають погано. Тобто в середовищі військових підтримка Зеленського і його команди найнижча, ніж в інших суспільних групах. Сама нижча. Десь, ну, у мене немає точних даних, да, але те, що там мої колеги там по фокус-групах проводять, в тому числі там, наприклад, а через військових, як настрої військових дізнатися, навіть не будучи на фронті, через членів їх сімей. Жінки, якщо зібрати фокус-групу, жінки тих, хто воює, як було там в Сумах там кілька тижнів тому, да, і їхні настрої. Підтримки Зеленського немає. В середовищі, наприклад, там вчительок там 30-39, більша підтримка, ніж в середовищі, коли збирають фокус-групу, там 8 жінок, там чиї чоловіки на фронті. Це популярність Зеленського в ЗСУ найменша. Там можуть до речі, Бориславе, і я не знаю, ну це ж не підтверджено, тобто я не можу посилатися це як на репрезентативне дослідження, але і у Буданова немає тої підтримки.
От, то там військові можуть там, типа, вибирати між Залужним, ну трошки хай Буданов, Білецьким, Азовом, от, але там Зеленський рядом не стояв. І у Буданова там мало. Чому? Тому що Буданова військові вважають, що він же це ж спеціальні операції, що це там, типа, це другое. От, але це якби ліричний відступ, да? Ліричний відступ. Так от, щоб ми розуміли, що будь-які намагання і Зеленського, ну у Зеленського які намагання, він може розказувати тільки збільшу зарплати, цілуйте руки. Він, Зеленський, тільки там, де позитив. А негатив закривати хтось мусить інший. Ну от і Федоров виліз, Зеленський про це навіть не буде говорити, тому що навіть говорить про проблему, це замазаться об проблему. І тому доручено говорити іншим. І інші будуть зараз говорити, що там, типа, ми виправимо ситуацію, от треба тільки подождати. Подождіть от ще трошечки, і все буде, вже не буде ні бусифікації, нічого. А натомість ми ж говоримо сьогодні весь день, що всі наш аналіз має бути на основі даних. Да? Як на основі даних ми кажемо, що Путіну треба виходити з війни, так на основі даних ми можемо говорити про рівень ТЦК. Так от, Дмитро Разумков, оці їхня група «Розумна політика», зробили по всім обласним ТЦК і обласних центрів запит з простої відповіді: скільки у вас офіцерів, які мають УБД? І виявилось, що близько 60% ТЦК не мають УБД. От в Сумах більша половина, найбільше, всього 27% не мають в Донецьку, ну, тобто ті, хто там в Краматорську працюють умовно, да? От, ну, тобто, чим ближче до фронту, тим більша кількість тих, хто офіцерів мають УБД. От я був в Сумському, от місяця ще не пройшло, я прийшов вже ж уточнювати дані, тому що там мені, ну, повістка прийшла, так я і пішов. От, я ж не буду ховатися, да, то прийшов, зо мною там поводились дуже чемно, але знову ж, я якраз не є лакмусом, да, щоб по мені звіряти, як вони поводяться. Чому? Тому що я прийшов і там зразу ж головному сказали, що хто я. Бо він сам не місний, да, і він може не знати, але сказали, це отой Бабиренко, що з Берези там кожної п'ятниці в ефірі. Лучше не трогать, а то звірину хлібнет, там, ну, прославлять. І то до мене якби відносили, у мене навіть телефон не забрали. Тобто, ви уявляєте, у всіх забирають, у мене не забрали. І всі там, типа, та ну нафіг, у тебе не забрали, на вході телефони? Ні, не забрали. І навіть не попросили, попросили включити режим в літаку. От, окей. Але щоб ми знали, що в Сумах більше, от зо мною ті офіцери, які спілкувались, вони УБДшники, вони воювали, да, після поранень. Але в якомусь Закарпатті, виходить, що тільки 27% з УБД. Як такі ТЦК можуть змінити формат своєї роботи? Не знаю. Ну, треба якось до цього по-іншому підходити. Як може міністр, коли все ж впирається в конкретних людей, в конкретних місцях? От, да, потрібні якісь конкретні інструкції. Ми вже ж там, типа, все, міністр каже, бусифікації не буде, побачимо. Поки що є бусифікація. Тобто всі помилки ТЦК є. От, є і різне відношення, скажімо так, і до війни, тому що в цьому ж ТЦК мені цілу лекцію розказали, і там теж я їм розказував лекцію, та, там, типа, і вони мені там цілі лекції, але принаймні мені один там, той, що воюючий, той, що після поранення, каже, що там, типа, як би він поводив, я навіть не хочу повторювати те, що він розказував, як би він поводився з ухилянтами. Але ж це мікроклімат в конкретному ТЦК. І добре, якби у Федорова вийшло, я не вірю, Федорова такий самий піарщик, як вся зелена команда, я їм не вірю, але хоча б вони б спробували оце провалля між ТЦК і людьми звузить. От, ну, якщо вони спробують і у них хоч щось буде виходить, окей,
Але я не вірю, що в їхні спроби. От чесно, в їхні намагання, тому що все впирається в людей і відношення. Тобто, якщо ви візьмете інші принципи мобілізації, окей, може, ще штурмовки. Єдине, що я підтримую, я не знаю, як ти, Бориславе, що нанімають більше колумбійців. Я тут в Харків їздив, це вже давно було, правда, ще зимою. От, я спілкувався з колумбійцями, які якраз... І недавно спілкувався з сержантом, своїм студентом, у якого теж у взводі, умовно в відділенні 2 наших сержанта і колумбійці. І так 3 відділення, тобто, умовно, на взвод 6 українців і 20, умовно, колумбійців. І я знаю, і як вони воюють, і як ще щось, і як на штурми ходять, і так далі, і так далі. Тобто, я цей зріз бачив, але погоджуюсь з тим, що якщо колумбійців можна наняти, нанімайте колумбійців. Оце єдине, що я підтримую в цій частині реформи Федорова. Я не знаю, як ти відносишся до цього. Щоб колумбійців брали. Борислав. Дивись, я тобі зараз, я так сидів, дивись, я за те, що якщо іноземці приєднуються, це супер, але я знаю два моменти. По-перше, їх нема в тій кількості, яка нам потрібна, це перше питання. По-друге, при всіх варіантах, коли наймають іноземців, там є рекрутинговий пакет, там є гроші, які отримують ті, хто у нас просто не вистачить грошей конкурувати з покидьками з Росії. В них просто грошей більше. Це в Європі ще більше грошей. Якщо Європа буде допомагати нам на найом, то не дають. Я тобі кажу. І більше того, я розумію, що при всіх варіантах, я говорив коли з керівництвом 2-го іноземного легіону, з інших підрозділів, з ГУРМО, головна проблема з іноземцями – це українські командири, які володіють іноземними мовами. На жаль, їх не вистачає. Банально не вистачає командирів. Взаємодія потрібна на полі бою. Тож треба робити підрозділи або франкомовне. Злагодження треба довго проводити. Так, це правда. Це правда. Але про колумбійців якраз я чув неодноразово від хлопців, які з ними працюють, дуже ефективні і жорсткі бійці. До речі, інколи буває дуже смішна ситуація, коли люди в одному підрозділі на батьківщині були, м'яко кажучи, протилежних боків закону. Один поліцейський, а інший якраз той, кого він переслідував. Це не жарт. І це мені коли пояснювали і розповідали, як це працює, я сказав тоді, дивіться, мені цікаво, щоб вони об'єднали зусилля не один проти одного, а проти ворогів, які сьогодні намагаються захопити мою країну. І вони працюють. Але ще раз кажу, проблеми є. Це так просто не вирішуються. Вони не україномовні, вони не російськомовні, з ними дуже важко взаємодіяти на полі бою, якщо ти не володієш мовою. І це проблема. У нас є офіцери, які володіють навіть не 1, чи 2, 3, 4 мовами, але їх кількість доволі обмежена. До речі, перший раз я побачив представників іноземного легіону в Ірпіні 21-22 травня, все правильно, травня 22-го року. І тоді з ними були офіцери з 79-ї, які володіли англійською. Оце для розуміння. Тож потрібен хтось, хто координує дії, хто перекладає, хто взаємодіє. Це дуже важливий момент. Я розумію, що для переважної більшості, що там мова? Ні, на полі бою це все вирішується на миттєвостях. І це треба розуміти. А в будь-якому випадку, давай так, якщо у нас буде достатня кількість людей, які зможуть іми командувати, якщо буде достатня кількість грошей, то це непогано. Тут головне пам'ятати ще про одне. Замість нас ніхто нашу роботу не виконає. На жаль, врешті-решт, це правда. Але дивись, останнє запитання, яке я хочу тобі поставити, це воно має відношення з Польщі. У Польщі затримана підозрювана у причетності до вбивства російського художника Семена Скрипецького. Це той, який висміював Путіна, Кадирова, всякі перформанси. До речі, зривався і в бік України. Я говорив, до речі, з одною людиною. Вона каже,
дивись, в нього був тоді дуже такий серйозний депресивний розлад, і його атакували українці, і все інше. Але подивись останні всі відео, він закликає донатити на ЗСУ, сам донатить, ну і так далі. Це окрема історія. Але його вбили російські, я вважаю, російські спецслужби. Дональд Туск повідомив, що підозрювано виявили грузинський паспорт. І зрозуміло, що ну, для мене за вбивством стоїть Кремль, але він каже, Туск, що служби працюють над встановленням замовника. Дивись, політичні вбивства залишаються улюбленим інструментом Кремля, а ще на його руках кров сотень тисяч українців. При цьому і в ЄС, і в США достатньо політиків, які готові не лише тиснути руку Путіна, а й повернути його за стіл партнерства і закрити очі на його злочини. Європа ж так же робила, давай відверто. З тим же самим Гітлером. З Гітлером так робила, з тим же Путіним після Грузії так робила, після Чечні так робила. Але ціна тої помилки, ну, з Гітлером десятки мільйонів життів, з Путіним ми бачимо, що зараз. Чому Європа знову готова наступати на старі граблі? А що так стисло? От просто ти можеш це пояснити? Це якась ін'єкція після Другої світової, вони так бояться війни, що готові на все, що завгодно? Чи це навпаки, це nothing personal, just a business? Нічого особистого, просто бізнес. Ми ж знаємо, що ну, треба розділяти суспільство і істеблішмент. Да? Так, от, такі настрої є і в суспільстві, і такі ну, і для істеблішмента. Це по-перше, що мусимо розуміти, що історія нічому не вчить. І всі ж думають, ну то ж Гітлер, ну ви ж не порівнюєте, ну Путін же ж інтелігентніший, ніж Гітлер. Нічим не інтелігентніший. Гітлер теж був художник, його можна було записати якраз в інтелігенцію. Да? От, і Путін нічим не кращий за Гітлера, це точно. От, але це якби в головах є, що там, ну ми ж живемо ж в 21 сторіччі, це ж уже ж не 20-й, це ж там не кам'яний вік, уже ж ми ж, ну Путін же ж не людоєд, ну не людоєд, да, але десь поруч. От, це перше. І друге, да, те, що говорив, здається, Карлу Марксу це приписують, да, що там капіталіст для того, щоб отримати 100% прибутку, піде на будь-який злочин. Да? Тобто, якщо вигідно з Путіним торгувати, то давайте йому все пробачимо. І єдиний стримуючий фактор для європейських політиків якраз це етичні стандарти, в їхню сторону плюнути не можна. А у Трампа це вікно Овертона вже давно відкрили, що там бізнес важливіший за якісь етичні стандарти. Трамп просто прямою мовою показує, що йому пофігу на стандарти. І такі, як Трамп, в Європі тепер озираються на Трампа, тому що є приклад. Якщо в Америка відкрила це вікно Овертона, то і в Європі треба його теж відкрити. Пофігу на все. Саме головне, з Росії можна торгувати. Продавати їм туди мерседеси, а з Німеччини, наприклад, а звідти брати газ там по їхнім газопроводам по Балтійському морю. І прихильників цього не меншає. Єдине, що я кажу, що все-таки в суспільстві, а суспільство, вірніше, істеблішмент – це не тільки бізнес, щоб ми розуміли. Це чому у нас немає істеблішменту, тому що ця влада не орієнтується, наприклад, на наукову спільноту, да, та на експертну спільноту, а в Німеччині орієнтуються. І якщо професори кажуть, що ні, треба діяти за стандартом, що там от же є там ще що, а є ще релігійні діячі, на яких теж орієнтуються. Да, якщо там в Північній Європі релігія не визначальний фактор, да, то десь там в Італії там, або в Іспанії, там в європейських це католицька церква має вплив, там, та й в тій самій же ж Польщі.
От, і тоді треба озиратися на весь істеблішмент. Це не тільки бізнес. А бізнес, да, бізнес в більшості своїй. Ну, Карл Маркс, я не підтримую вчення, але в даному випадку він був правий. Якщо бізнесу пообіцяти 100% прибуток, він піде на будь-який злочин. А тут всього-навсього треба домовитися з Путіним. Та плівати. Десь так. Ну що ж, я думаю, що ти якраз дуже влучно все підмітив. Дякую тобі за те, що ти сьогодні був з нами. Дякую за те, що був в ефірі і, як завжди, пояснюєш, що відбувається. До зустрічі за тиждень. Тримаємося. Тримаємося на пасаран. Па-па. Друзі, вам щиро дякую за те, що ви сьогодні були з нами в ефірі, за те, що поставили вподобайки, підписались, прокоментували, поширили. До речі, дуже дякую вам за вашу активність. Ну, це справді важливо. Але найбільша моя подяка за те, що підтримуєте ЗСУ. Це навіть не просто якось добра справа, це норма. Приєднуйтесь до ЗСУ, донатити на ЗСУ, допомагати ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що в України є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє України. Не буде ЗСУ, не буде лише майбутнє. України не буде. Тому гуртуємо всі навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. І щоб все було Україна. Дякую вам, тримаємося, все буде Україна. Па-па.